Виправдали. Американська драма з імпічментом Дональду Трампу нарешті закінчилася. Сенат не затвердив звинувачення проти президента. Як це було і чи означає вирок, що український скандал вичерпано? Дмитро Ановченко розбирався у цьому питанні. І з перевагою в 3-4 голоси Сенат визнав Трампа невинуватим у тому, за що нижня палата постановила оголосити йому імпічмент, перевищені повноважень та протидії Конгресу. Причому робити це довелося, особисто виголошуючи своє рішення. Кожен сенатор, ім'я якого чи якої назвуть, має встати і виголосити, винен чи не винен. Дива не сталося. Всі до єдиного демократи звинувачення підтримали. Всі республіканці, за винятком 72-річного сенатора з Юти Міта Ромні, у якого на Трампа давні особисті образи, проголосували за виправдання президента, тож взяли кількістю. Лідер республіканців в Сенаті Міч МакКоннелл, вийшовши до преси після голосування, передав саркастичний привіт колегам-конгресменам, які затіяли імпічмент, сказав: «Ніколи такого більше не робіть». Вони думали, що це чудова ідея, але у короткостроковій перспективі це стало колосальною політичною помилкою. Спікер Пелосі, навпаки, звинуватила сенаторів-республіканців у зраді американської конституції. А президента Трампа назвала загрозою для демократії країни, наголосивши, продовжить захищати країну. Що саме мала на увазі, не пояснює, але її колега сенатор Шумер проговорився. Сказав, якщо Трамп знову порушить закон, палата представників наново, вдруге має ініціювати імпічмент. Тим більше, що і перше виправдання, за його словами, нічого не варте. Він був виправданий без фактів, без чесного судочинства, а це означає, що виправдання фактично нічого не варте. І це меседжі, які противники Трампа тепер наполегливо доноситимуть з усіх телеефірів. Мовляв, факт імпічменту був і залишається, президента виправдали нечесно, і чинній адміністрації не варто розцінювати це як перемогу. Що цікаво, після всіх гучних заяв, що лунали останні місяці, Білий Дім поки мовчить. Дональд Трамп публічно своєї радості теж не показав, навіть у Твіттері нічого. Замість нього переможні заяви оголосив віцепрезидент Пенс. Демократи намагаються збити цього президента, оскільки вони не здатні проти нього балотуватися. І думаю, вони спробували оголосити йому імпічмент лише тому, що знають, не зможуть перемогти Дональда Трампа у листопаді 2020-го. Пенс каже, демократи тільки собі гірше зробили. І частково його слова підтверджують соціологічні дані. Опитування Гелапа несподівано показало, у Трампа зараз рейтинг довіри найвищий за всю історію його президентства – 49% підтримки. А серед прихильників республіканців таки зовсім – 94%. І це не замовні цифри. Аналогічні дані, але трошки з іншими цифрами, дає опитування NBC. Тобто замість того, аби прихильники Трампа від нього відгорнулися, вони навпаки – об'єдналися перед обличчям спільної загрози. Тому все, що залишається противникам президента, це організовувати акції протесту. Яскраві акції добре показують по тебе, і це найкращий спосіб і увагу звернути, і переконувати тих, хто ще вагається. Trump is guilty, guilty! Мітингувальників поки небагато, але навесні обіцяють вже десятки тисяч людей по всій країні мобілізувати. І кажуть, попри формальне виправдання, спокою президентові все одно не дадуть. Зі Сполучених Штатів Дмитро Ановченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».